У цьому відео ми розглянемо підхід до оцінки опіків та інфузійної терапії у дітей з опіками. Опіки є частою причиною дитячого травматизму. Значні або тяжкі опіки понад 15% площі поверхні тіла потребують інфузійної терапії, щоб уникнути вторинного шоку внаслідок опіку. Ви повинні розпочати обстеження дитини з опіками з оцінки загальної площі обгорілої поверхні тіла дитини. Для цього ви можете скористатись наведеною діаграмою, що демонструє стандартні відсотки площ поверхні тіла. Якщо у вас немає цієї таблиці у пам'яті або під рукою, ви також можете оцінити відсоток обгорілої площі поверхні тіла, використовуючи долоню дитини, що відповідає 1% площі поверхні тіла. Усі об'єми та швидкість інфузійної терапії розраховуються, враховуючи вагу дитини. Визначити вагу дитини в кілограмах можна шляхом зважування дитини, використовуючи вікову апроксимацію або використовуючи стрічку Браслоу, яка оцінює вагу дитини за довжиною. Щоб скористатися стрічкою Браслоу, прикладіть кінець стрічки, позначений стрілкою, до голови та виміряйте відстань від голови дитини до п'ят. Так ви отримаєте приблизну вагу. Діти, які постраждали від опіків і мають опіки понад 15% площі поверхні тіла, повинні отримувати рінгерлактат 3 мл на кілограм на відсоток поверхні тіла протягом перших 24 годин. Інфузію слід розділити на дві частини. Першу половину цього об'єму потрібно ввести протягом 8 годин. Потім введіть другу половину інфузії протягом наступних 16 годин. Зараз ми розглянемо приклад цього розрахунку для дитини вагою 20 кг. Нагадуємо, що в цьому випадку ми будемо використовувати 3 мл на кілограм на відсоток ураженої поверхні тіла, оскільки ми розрахували 31,5%. Це буде 3 мл, помножених на 20 кг, помножених на 31,5% площі поверхні тіла, що дорівнює 1890 мл, які потрібно ввести протягом перших 24 годин. Зараз ми введемо 50% цього об'єму, тобто 945 мл протягом перших 8 годин. Поділивши 945 на 8, отримаємо годинну швидкість інфузії – 118 мл на годину. Решту, 50% від об'єму 945 мл, потрібно ввести протягом наступних 16 годин. Поділивши 945 на 16, отримаємо годинну швидкість інфузії – 59 мл на годину. Діти менше, ніж 30 кг, також повинні отримувати підтримуючі внутрішньовенні розчини, рінгеролактату та декстрози 5%, додатково до 3 мл на кілограм на відсоток поверхні тіла. У цьому прикладі для дитини вагою 20 кг ми візьмемо підтримуючу годинну інфузійну терапію 60 мл на годину, що включає рінгеролактат та декстрозу 5% або фізіологічний розчин та декстрозу 5%. І додаємо об'єм для реанімації опіків в якості рінгеролактату або нормального фізіологічного розчину. За перші 8 годин це буде 118 мл на годину плюс 60 мл на годину. А за наступні 16 годин – 59 мл на годину плюс 60 мл на годину. Інфузійну терапію можна титрувати, поки об'єм діурезу дитини становитиме від 1 до 1,5 мл на кілограм на годину. У цьому відео ми розглянули, як обстежити дитину з опіками та розпочати інфузійну терапію
протягом перших 24 годин, щоб зменшити ризик шоку після значних опіків. Дякуємо за ваш догляд за постраждалими дітьми.